війни в Україні. 165 днів героїчного спротиву російським фашистам. 165 днів українська громада разом із переселенцями з України стоїть тут, біля парламенту Норвегії, щоб показати солідарність з Україною, щоб засудити криваву війну, яку російські окупанти ведуть на нашій території, і також закликати норвезьку владу надати Україні ще більше політичної, економічної, гуманітарної і, найголовніше, воєнної допомоги. Ми розпочинаємо сьогоднішню демонстрацію виконанням національного гімну України. Вісторте догінс демонстрашон ме Українас нашонал сам. Стоп спре русиск пропаганда. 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 Вадмо арщенне атюрюшнам арен терурстат. Путін в країні – це геноцид нації. Російські звірі вбили тисячі людей мирного населення. Російські нелюди вбивають дітей. Російські коти гвалтують жінок на очах у своїх дітей. 13 мільйонів українців вимушені були покинути свої оселі та шукати прихистку в інших країнах або на території України. Українці на окупованих територіях піддаються нелюдському насиллю, тортурам і незаконним арештам. Більше 2 мільйонів українців викрадено і перевезено до Росії. Тисячі українців просто зникли безвісти. Воєнні полонені підлягаються тортурам перед тим, як їх буде вбито. Минулого тижня ми всі були свідками, як російські терористи здійснили ракетний напад на територію, де знаходилися українські полонені, включаючи полонених з Азовсталі. 52 воєнних полонених вбито. Ми закликаємо всі країни світу, включаючи Норвегію, виявити політичну силу і волю і визнати Росію державою-терористом, яка свідомо здійснює знищення української нації. Ми закликаємо зупинити геноцид в Україні. Стоп, Волкемурт і Україна! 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 Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Збройним силам України! Слава! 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 I 165 dager har det pågått en full skala krig i Ukraina. Stopp krigen! Stop Russland! Stop krigen! Stop Russland! Stop krigen! Stop Russland! Stop krigen! Stop Russland! Stop krigen!
Nå skal vi høre en vakker historisk sang om Ukraina og ukrainernes vilje til å kjempe for sitt land. Запрошуємо всіх до виконання нашої історичної пісні «Ой, у лузі червона калина».